співпраця між Сполученими Штатами та Україною у питаннях кібербезпеки, військовій та військово-технічній сфері та реформах, зокрема в енергетичному секторі, має бути глибшою. У цьому переконані президент Петро Порошенко та конгресмени Сполучених Штатів. Сьогодні вони зустрілися на Банковій. Голова делегації Конгресу США Ненсі Пелосі заявила про подальшу підтримку Америкою нашої держави у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. А Петро Порошенко наголосив на готовності Києва продовжити деолігархізацію країни та боротьбу з корупцією. Важливим елементом є трансатлантична єдність у питанні підтримки України. І Сполучені Штати є лідером у цьому процесі. Другий важливий елемент – це солідарність. Без західних санкцій і чіткої позиції щодо невизнання анексії Криму нам було б значно важче протистояти агресії.